Сівалка, кінзе 3000, з системою внесення рідких добрив. Два баки по 500 літрів, 550. Насос John Blue з розподільником. Все це виведено. Клапан. Заправка. Рукомийник. Так. Привод насоса. Зараз ціпка немає. Ось зірочка. І ось привід. Так. А тут виставляються норми. Від 2 галонів до 10 галонів на гектар. На хвилину, точніше. Ось так. Такий загальний вигляд. Сівалка восьмирядкова. Кінза 22, 10, 2 бака, 500 літрів, роликовий насос, фільтр грубої очистки, крани, система електронної дозації. Так, фільтр тонкої чистки, розподільник. Далі це з розподільника все йде. Пішло. Заправка. Вот дюйма.